Талановитий, здібний українець, аристократ, якому в умовах панування чужинців вдалося стати бургомістром. Так сьогодні говорять про Володимира Лучаківського історики та додають, для Тернополя він зробив усе, що міг. Саме за його правління місто розбудувалося, і це йому вдалося завдяки активній підтримці громади. Адже в той час посада бургомістра була швидше управлінською, ніж господарницькою. Він багато зробив для міста. Мало хто знає, знову ж таки, що його заслуги у творенні просвіти і діяльності на початковий період були не меншими, ніж Олександра Барвінського. Він також зробив певні кроки для заснування української гімназії. Володимир Лучаківський своє життя прожив активно. Крім того, що він встиг покерувати Тернополем, був ще адвокатом, культурним та громадським діячем і навіть спробував себе в літературі. Він тернополянином був не тільки тому, що став бургомістром, і тут вчився в гімназії, ще гімназійні роки брав участь у різних учнівських імпрезах. Він був талановитий, його ім'я вписано в історію української, галицької літератури. Володимир Лучаківський був адвокатом, і це було його дійсно стихія, покликання. Багато він зробив для того, щоб повернути чесне ім'я тим чи іншим людям. 19 березня цього року в місті відзначили 175-ту річницю дня народження Володимира Лучаківського. З нагоди цієї дати в Державному архіві Тернопільської області відкрили виставку «Він зробив все, що міг».